Христос посеред нас. В ефірі «Православний вісник» та його ведучий протоієрей Володимир Коцаба. Залишайтеся з нами, і ми спільно побачимо, як Українська Православна Церква допомагає діалогу між владою та опозицією. Про що моляться кияни перед дарами волхвів? Христос посеред нас. Почувши ці слова, нас охоплює радість. Однак, як ми можемо зрозуміти, яка природа цієї радості? Про що йдеться? Про певний психічний стан або про дію благодаті Святого Духу. Критерієм може служити присутність у душі миру. Бувають часи, коли слово «мир» розуміють як поняття переважно абстрактне, або в кращому разі психологічне. Де синонімом мирної людини є людина зважена, прогнозована. Проте, коли життя суспільства затьмарюють масштабні конфлікти, словосполучення «мир у душі» раптом набирає конкретного змісту. Мир вищий від усякого почуття та охороняє серця і розум святих, пише блажений Ієронім. Це ясність та спокій мирної душі, які відокремлюють її від тривог та збентеження. До такої ясності ведуть любов з вірою, яку також подають Бог Отець і Син, аби ми щиросердно любили Творця та ближніх, як самих себе, і молилися за ворогів своїх. Чи присутній цей благодатний мир у наших душах? Чи любимо ми ближніх так само, як себе? Нарешті, чи готове наше серце сьогодні до справжньої, щиросердньої молитви за ворогів? Кожне з цих питань цими днями надзвичайно актуальне. Від кого залежить цей мир? Від влади, політиків? Або від кожного з нас, від того, чи присутній в наших душах лад. Наш перший репортаж сьогодні присвячено молитві, а саме молитовному вшануванню в Україні давньої церковної реліквії – дарів святих волхвів. У столиці мороз січе, майже мінус 20. Українці йдуть і йдуть тисячами до Києво-Печерської лаври вклонитися дарам волхвів. У черзі люди від мала до велика. Прикладаються до ковчега з дарами і обличчя просвітлюються. А увійшли дари волхвів до Успенського собору під лаврський передзвін. Вперше тут Афонська святиня. За переданням дари волхвів Єрусалимській церкві залишила сама Пресвята Богородиця. Потім дари було перенесено до Константинополя. А вже цариця Мара після захоплення Константинополя турками у 1470 році передала святиню на Афон у монастир Святого Павла. Вперше з 15 века святиня покинула границі Греції. А на якщо будала стана Граді, я проти фаравіган і санадо. І в другі країни вона ніколи не прибувала. То дійсно до переді посітане, а в той місті броня, то все уйде в панаді. І то, що ця святиня прибула зараз сюди, це все промисел Божий. Ця подія стала дійсно унікальною для українців. І не тільки тому, що ми вперше змогли доторкнутися до реліквії, освяченої дотиком самого Христа. Не тільки тому, що святиню змогли вшанувати й жінки, яких на Афон ніколи не пропустять. А й через те, що дари волхвів прибули до України в цей нелегкий час, коли наша держава особливо потребує молитовного єднання заради миру і спокою. Самі по собі дари не змінюють наше життя. Але наша молитва до Бога біля них може багато чого зробити і змінити. І тому ми будемо молитися в ці дні не тільки кожен за себе, а і за Україну в цілому. І нехай на дворі проймає мороз, люди стоять у черзі по 3-4 години. Добре, що працюють польові кухні. І дійсно, найчастіше, з чим ідуть українці цими днями до дарів, які отримав у день свого народження Господь, молитви за Україну. Діткам розказуємо про Рождество, про смотри мультики, читаємо книжки. Зробили в цьому році вертеп, діткам показувала волхву. А тут
привезли такую святыню. Ну как же не показать, как же не приехать, не поклониться. Понравилось то, что дети могли имели возможность пройти чуть быстрее, чем все остальные. Да, и поражаюсь все-таки нашим людям, что действительно очень много верующих это радует, потому что, несмотря на такие морозы, стоит очень-очень большая очередь. Я так вечно думаю, что є така можливість, що от навіть холодно, але в душі мене так тепло, тому що я знаю, що, що з молитви попросиш, не матеріальні якісь блага, за своїх діток, за те, щоб в Україні стало спокійніше, щоб Бог відвів від нас цю біду. Просили, щоб був на сніг на всій Україні. І Дашунка, вона теж просить за Україну. Да-да. Розкажи, про що ти просиш? Щоб всі були здорові, бабусі і мама, ніхто не говорив. Останній день перебування Афонської святині в Києві, а черга до дарів волхвів ні на горобини скок не зменшувалась. Більше 300 тисяч людей вклонилися дарам волхвів. Проводжали святиню знову лаврським дзвоном і молитвою тисячі людей. Протистояння, вогонь, крики насилля. Картина столиці України сьогодні нагадує події майже сторічної давнини, коли тут мала місце громадянська війна. Як зупинитися? Як покласти край непорозумінню та розбрату? Ми стоїмо на краю безодні. Влада та опозиція мають негайно сісти за стіл переговорів, зазначив керуючий справами Української православної церкви високопреосвященіший митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Детально про миротворчі ініціативи Української православної церкви, а також про інші події церковного життя минулого тижня у нашій постійній рубриці «Телелітопис». Президент України Віктор Янукович зустрічався на тижні з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Українську православну церкву представляв її керуючий справами митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. На думку високопреосвященнішого владики, ситуація, що склалася нині в Україні, реально загрожує миру в державі. Керуючись справами церкви, наголосив на необхідності продовжувати переговори між владою та опозицією, та як головуючий у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, запропонував, щоб саме духовенство виступило гарантом домовленостей між владою та опозицією. А наступного дня представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій зустрілися з лідерами опозиції, а саме Віталієм Кличком, Арсенієм Яценюком та Олегом Тягнибоком. Відкриваючи зустріч, керуючись справами Української православної церкви, вкотре наголосив, що церква однозначно засуджує насильство та кровопролиття. Треба негайно зупинити насильство, треба йти на поступки, на компроміси заради збереження України. Сьогодні ми всі відчуваємо реальну загрозу розпаду України. Якщо, не дай Боже, це станеться, провина ляже на всіх нас. Ми відповідаємо перед Богом та нащадками за кожне наше рішення, за кожен наш вчинок, за кожне слово. Ні в якому разі ми не можна підштовхувати людей до агресії, наголосив високопреосвященніший владика, та звернувся до лідерів опозиційних партій з пропозицією мирного врегулювання як суспільно-політичної кризи, що охопила державу, так і кризи моральної. Після промови митрополита Антонія своїм баченням ситуації, що склалася в країні, поділилися й інші члени Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. У відповідь лідери опозиції пообіцяли, що докладуть максимум зусиль, щоб зберегти мир в Україні, та одразу ж по завершенні зустрічі вирушили на переговори до президента держави. Рада ж церков делегувала своїх представників на Майдан Незалежності у Києві, аби донести до мітингувальників позицію релігійних лідерів про неприпустимість розбрату і хаосу в державі. Українська православна церква за благословенням свого предстоятеля ініціювала всеукраїнську дитячу молитву про мир в Україні. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври богослужіння, яке зібрало у храмі численних вірян та духовенство столиці, очолював керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Молебень відбувався перед дарами волхвів, які спеціально перенесли на цей час із Стефанівського приділу собору, де святиню було встановлено для поклоніння. Сьогодні ми через чисті душі наших
дітей, будемо взывати всемилостивому Господу, щоб Он услышал наш глас, наші моління, наше воздыхання і дарував нашому Отечеству мир. Наголосив у своєму зверненні до учасників молебню митрополит Антоній. Наше общество і наша держава не може ділитися на барикадах. Будемо усердно молитися зараз, щоб Господь помог нам в этот особий момент, в особі дні іспитання. Молебні дітей про мир в Україні відбулися в усіх єпархіях Української православної церкви. Наше церковне начальство сподівається, що Спаситель почує їхні щирі і полум'яні помисли та не дасть дорослим зробити непоправну помилку. Недарма ж Господь сказав своїм учням: «Пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо таких є Царство Боже». І ще про одну цікаву миротворчу акцію, організовану монахами Української православної церкви. Минулого тижня, а точніше 28 січня, відбулася повітряна хресна хода з чудотворними іконами та святинями над територією України. Почалася акція молитвою з благословенням на добру справу в столичному Десятинному монастирі, де було звершено божественну літургію. А потім всі учасники хресної ходи, намісник Почаївської лаври митрополит Володимир, намісник Київського Святоведенського монастиря єпископ Дам'ян та намісник Різдва Богородиці Десятинного храму архімандрит Гедеон Харон разом із почаївськими ченцями тричі облетіли зі святинями українську столицю – Київ. Далі повітряний шлях хресної ходи проліг над усіма регіонами України. Зупинку на дозаправку літака зробили в Одесі. Завершилася акція подячним молебнем у Свято-Веденському монастирі столиці. Організатори повітряної хресної ходи вірять, що намолені ікони, як і колись у пору Великої Вітчизняної, врятують нашу землю від лиха. Невдовзі у французькому місті Страсбурзі, що має статус парламентської столиці Європи, постане православний храм на честь усіх святих. Це станеться вперше в історії міста. Наразі тут діє Руська православна парафія, до речі, єдина у Східній Франції. Минулого тижня, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський та Броварський Антоній, який є одним із членів опікунської ради зі спорудження храму, зустрічався із делегацією страсбурзьких парафіян. Строительство храма – это очень комплексный вопрос. Это не только здание, но это убранство, это иконы. И вот уже есть такой значимый, мощный вклад украинского православия в убранство нашего храма. Это икона Страсбургской Божьей Матери, которая была написана в иконописном отделении Одесской православной семинарии. И сегодня в Киеве передана владыкой Антонием нашему храму. Пресвята Богородиця здавна шанувалася як покровителька Страсбурга. Її зображення зі старовинних монет та печаток, унікальних древніх списків майстри оцінювали у відповідності до іконописних канонів. Кропітку роботу іконописці виконали під керівництвом ігумені Серафими, настоятельки Архангело-Михайлівського монастиря Одеси. В нашій общині Страсбурзькій дуже багато українців. Люди приходять в храм, моляться, допомагають і на клиросі, і в алтарі. І від них, від віруючих українців, на нашому приході дуже чувствується велика підтримка. Мы также стараемся на нашем приходе поддерживать украинскую культуру. Планується, що новий храм стане чудовим свідченням про православ'я у Європі та місцем, де зможе молитися численна громада православних, вихідців з України, Молдови, Росії та Білорусі. Обрання 16-тим патріархом московським інтелектуального лідера Руської православної церкви було прогнозованим. Перед церквою стояла ціла низка викликів, а подолати їх можна було лише в разі, коли вони стануть зоною особистої відповідальності її предстоятеля. Залучення до церкви молоді, воцерковлення номінальних православних, протидія секуляризму у сфері культури, розширення соціальної відповідальності та впливу церкви,
Усе це – не лише елементи загальноцерковної місіонерської програми. Ще й простір особливого служіння предстоятеля Руської православної церкви, Святійшого Патріарха Московського і всієї Русі Кирила. Інтронізація – церемонія урочистого зведення на престол 16-го патріарха Руської православної церкви відбулася 1 лютого 2009 року в Кафедральному соборному храмі Христа Спасителя у Москві. На той час митрополиту Смоленському і Калінінградському Кирилу, обраному на московський престол 70% голосів делегатів помісного собору, виповнилось 62 роки. 5 років минуло з того урочистого моменту, коли під вигуки «Аксіос», «Септо гідний», новообраного патріарха тричі садовили на трон, а всі соборні дзвони сповістили про це повноті церкви. Чин інтронізації патріарха Кирила відбувався за участю собору архієреїв, у тому числі й Української православної церкви. 5 років назад самий блаженніший митрополит Володимир вручав патріарший посох сьогоднішньому святійшому патріарху Кирилу. Це посох, який колись був посохом митрополита Петра. І цей посох є символом єдності церкви і символом патріаршого служіння. Звертаючись тоді з напутнім словом до новообраного патріарха, предстоятель Української православної церкви, запевнив його, що вручення посоха першого московського митрополита є виявленням готовності всієї церкви йти за своїм першосвятителем і допомагати йому в нелегкому служінні Богові і людям. Все зроблене патріархом Кирилом для церкви упродовж 5 років первосвятительського служіння воістину вражає і клір, і численну православну паству. Важко знайти таку галузь церковної діяльності, якою б не торкався святіший владика. Він усім цікавиться і все встигає. І реорганізовувати церковне управління, і будувати нові храми, і створювати єпархії, і відвідувати повноту церкви. 11 разів за ці 5 років патріарх Кирил побував на українській боголюбивій землі. Для нас вже радісно в цей святковий день вітати святішого патріарха з таким маленьким ювілеєм, але за цей маленький ювілей, за цей маленький період зроблено дуже багато. І той імпульс, який дає всій церкві святіший патріарх, він розповсюджується і в Україну, в ті парафії, єпархії, які є в Українській православній церкві. Якщо ми несподівано опинимося під розпеченим сонцем посеред безмежних та безводних пісків, лише вихід звідти до найближчої оази зможе врятувати від неминучої смерті. Щоденно умирай, щоб жити вічно, бо той житиме вовіки, хто боїться прогнівити Бога. Так учив преподобний Антоній, пам'ять якого ми звершуємо 30 січня. А для того, щоб ствердити цей постулат, святий опанував пустелю. Місце малопридатне для життя, але зручне для боротьби з духовними спокусами. Він був не першим пустельником, але саме він освятив цей шлях надзвичайним подвижництвом, ставши духовним батьком сучасного чернецтва та отримавши почесне ім'я Великого. Народився він у 251 році в Єгипті в заможній та благочестивій християнській родині. В 20 років Антоній залишився сиротою. Втілюючи євангельський заклик Христа, спадок свій він роздав нужденним, після чого попрямував до пустелі, де розпочались його духовні подвиги. Полягали вони у суворому постуванні, в боротьбі з помислами та бісівськими нападами. Демони намагалися усіляко залякати подвижника, з'являючись у вигляді страшних звірів і чудовиськ. Вони навіть жорстоко били Антонія, змушуючи залишити місце усамітнення. Натомість він усе перемагав силою своєї віри та безперервною молитвою. Одного разу під час чергового випробування він з останніх сил кликав Господа на допомогу. Несподівано він побачив світло згори. «Де ж ти був, благий Ісусе? Чому не прийшов ти раніше припинити мої страждання?» – запитав здивований аскет. «Антонію, я завжди був поруч», – почув він у відповідь, – «і чекав, доки ти достойно звершиш свій подвиг. Віднині я завжди допомагатиму тобі та прославлю твоє ім'я всюди». Не дивлячись на те, що преподобний Антоній жив стільки років тому, ми його вшановуємо, бо він отець нашого монашеського життя. Наша віра, вона святоотецька, і в нас є оці богослови і є оці аскети.
вони дали нам можливість, показали нам, як потрібно жити по Євангелію. І тому святий Антоній – це для нас зразок, це вчитель, і його приклад, його твори, вони є актуальними і досі. Пройшовши через тривалі та важкі випробування, Антоній отримав дар благодатної молитви, за якою Господь звершував великі дива та зцілював навіть від невиліковних хвороб. Поступово слава про незвичайного подвижника привела до нього багатьох, хто шукав спасіння. Так, на березі Нилу з'явилося чимало чернечих обителів та скитів, духовним керманичем яких став Антоній. Проживши більше 105 літ, святий мирно відійшов до Господа в 356 році, залишивши по собі багато правил та настанов для ченців, виклад своїх думок та численні листи. Однією з найбільших чеснот преподобний Антоній вважав смирення. «Я бачив усі пастки, розставлені ворогом на землі, і сказав, зітхнувши, хто ж зможе їх оминути? Тоді я почув голос, лише смиренний». Тож, наслідуючи цього дивовижного святого, спробуємо перемогти наші повсякденні спокуси цією перевіреною зброєю, доповнюючи дію смирення любов'ю та прощенням. Вірую в єдину святу соборну апостольську церкву. Про яку церкву тут йдеться? Церкву давніх мучеників та великих святих або церкву сучасну? Звісно, міра подвигу у давні та наші часи може бути різною. Проте церква не перестає від цього бути святою. Адже в усі віки та покоління тут є люди, які живуть по-божому, тобто свято, зі страхом Божим, вірою та любов'ю. Як намагаються жити по-божому наші сучасники? І чи допомагають їм у цьому їх небесні покровителі? Про це у нашій відеооповіді, присвяченій чернечому життю, в одній з київських жіночих обителей. Ігуменя Нікола Тигванського монастиря до 37 років була Іриною. Їй дуже подобалося ім'я, яким нарекли батьки при народженні. Вона пишалася своєю небесною покровителькою, великомученицею Іриною, царською донькою, яка палко любила Господа, і багато людей своїми проповідями привела в християнство. В перекладі «Ірина» означає благодійний мир, і це відповідало характеру Ірини Алатарцевої, яка нині ігуменя Тетяна. Честно говоря, я думала, что когда я решилась уже на монашество, конечно, каждая сестра, она думает о том, какое ему будут дать имя при постриге. Вот я думала, что я кем я никогда не буду, так это Татьяной. Потому что я перечитала жития многих очень женщин-подвижниц, дев-подвижниц. Вот, прочитала житие Татьяны, думаю, ну вот я никак Татьяной не смогу быть. Вот, и когда мне при постриге нарекли это имя, для меня это было, конечно, большим потрясением. І у мене пояснює Тетяна Римська, яку вшановує 25 січня, була деяконісою і заснувала щось на зразок Інституту благочестивих дів при церкві. Наша ігуменя в миру була активною журналісткою. Єдине, що пов'язувало її з Тетяною Римською, так це Московський університет, який закінчила і який засновано саме на честь цієї святої. Коли прочитала житє іншої святої Тетяни, доньки Миколи II, вирішила, що царська дочка була настільки красивою, тоненькою, мала чесноти царського роду, а наша ігуменя – селян-трударів. Батьківський рід з Харківщини, материнський – з Полтавщини. Їх розкуркулили і вислали на Донбас. Мати вивчилася на лікаря, батько – на інженера. Це були люди виняткової доброти. Вони виховали двох прийомних доньок як рідних. І Господь послав їм третю пізню дитину, як диво Боже. Ігуменя каже, що стала черницею, коли батьки померли. Вони не знають, що їхня Іринка стала Тетяною. Мені прийшлося привикати до цього імені, і я була, звісно, дуже потрясена і благодарна Богу, і все время просила прощення у своєї святої, що вот, що я, вот, може бути, не во всьому соответствую, і щоб вона мене навчила бути Тетяною, як вот бути Тетяною на самом деле, щоб їй було не стидно за мене. Ігуменя Тетяна розбудовує жіночий монастир на місці явлення Тихвинської ікони Богоматері, неподалік Голосіївської пустині. Черниці Николи Тихвинської обителі жартують. Нас мало, але ми в підрясниках. У нас дуже багато прихожанок Тетян, і от їх усердям, їх, можна сказати, їх стараннями. І була заказана ця ікона святомучениці Тетяни, от, і заказан кіот для цієї ікони. Біля ікони сумлінно моляться, щоб на місці тимчасових монастирських будівель якнайшвидше постав величний храм. Проект вже є – з притвором на честь святої Тетяни.
Часто лунає запитання, хіба не можна бути хорошою людиною без Христа? Вважається, що головне в житті – бажання правильно і щасливо жити. Та небезпека полягає саме в цьому. Адже людина обирає не те, що є правильним, а те, що є корисним для неї. Коли ж настає досконале, тоді окремішності зникають. Бажання бути хорошим без Христа є хибним. По-перше, тому що це нам не під силу. А по-друге, тому що це не є метою нашого життя. Коли б ми спробували здійнятися на високу гору праведності, то загинули б або в льодовиках, або в розрідженому повітрі. Бо з певної висоти нам не допоможуть жодні підручні засоби. Потрібні крила. Далі доведеться летіти. Христос посеред нас і є, і буде.